Від початку цього року, розповідають у Державній податковій службі, на Тернопільщині виявили 15 фактів роздрібної торгівлі алкогольними напоями за цінами нижчими, ніж мінімально оптово відпускні. Фахівці нагадують, що з 1 березня мінімальна вартість півлітрової пляшки горілки – 30 гривень 10 копійок. За три місяці цього року зареєстрували і три випадки, коли вартість цигарок перевищувала максимальні ціни, встановлені виробником та імпортером. З початку цього року вже виявлено 36 правопорушень вимог чинного законодавства в сфері обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. До цих порушників застосовані фінансові санкції в розмірі 130 тисяч гривень. Найменший штраф за порушення вимог чинного законодавства у сфері обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів, розповідає Інеса Мендрунь, 1 000 гривень. Інколи за продаж цигарок без ліцензій, без акцизних марок, неповнолітнім анульовують ліцензію та вилучають товар. Також виявлено 9 фактів здійснення безліцензійної роздрібної торгівлі алкоголем та тютюном, 4 факти зберігання алкогольних напоїв у місцях, не внесених до єдиного реєстру, 2 факти реалізації алкогольних, слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Нагадаю, за таке порушення порушників позбавляють ліцензії. Також 2 факти зберігання алкогольних напоїв без марок акцизного податку та 1 факт торгівлі алкогольними напоями через касовий апарат, не внесений до ліцензії. Минулого року на Тернопільщині зареєстрували 224 порушення. Найчастіше продавали алкоголь і цигарки неповнолітнім, без акцизних марок та без наявності ліцензій.